Зіткнулись три автівки. У Луцьку по вулиці Глушець трапилась дорожньо-транспортна пригода. У двох машин пошкоджені бампери, в іншої – кузов. Водій автомобіля марки «Рено» не дотримався безпечної швидкості, через що зіткнувся з «Фольксвагеном», що рухався попереду. Той, в свою чергу, підрізав ще одну машину. На перехресті Глушець-Дубнівська, світлофор, довга колійка. Водії знизили швидкість, рухались з низькою швидкістю. Задній водій не врахувала, десь відволіклася, не врахувала безпечні швидкі дистанції, побачила перед собою, не встигла зупинитися. ДТП сталося близько 19-ї на мосту в напрямку села Рованці. Машину швидкої на місце події не викликали. Травм у потерпілих немає, відсутнє алкогольне та наркотичне сп'яніння. Станом на 19:20 поліцейські збирали письмові пояснення у водіїв автомобілів, оформляли протокол на винуватця ДТП, після чого його направлять до суду.